даних клопотання підлягається двоє, тому як існують всі підстави, визначені статтею 117 Кодексу адміністративного судочинства. На його посаду може бути дійсно призначена нова особа, і підстав для звільнення цієї особи вже не буде. Окрім того, якщо буде винесений наказ по особовому складу, для позивача це приведе до значних труднощів. Йому знову прийдеться звертатись з позовом до суду, але вже про скасування наказу по особовому складу, що призведе до значних матеріальних втрат, а це саме втрата судового збору, витрати на юридичне супроводження. Законом про судовий збір передбачено, що позивачі у справах про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати звільняються від сплати судового збору. Тому не давайте таких пояснень, і тут ось засоби масової інформації будуть ваші пояснення викладати десь. Це не ґрунтується на законі. Існує очевидна небезпека заподіяння шкоди правам свободним інтересам позивача до ухвалення рішення у справі. А саме, як зазначалось, заявка забезпечення позову, у випадку, якщо він не буде забезпечений, його прямий керівник буде вимушений винести наказ по особовому складу, а саме наказ про звільнення. По-друге, захист цих прав свободи інтересів, якщо не буде забезпечено позов, буде ускладнений або в деяких випадках стане неможливим. Як я зазначав спорцін, дійсно є вже такий прецедент, що оскаржується сам наказ про проведення атестації, що прямо вказує, що ця атестація була неправомірна. В окружному адміністративному суді міста Києва є впроваджені справи, де оскаржується наказ Міністерства внутрішніх справ України про затвердження інструкції, яка визначає порядок проведення атестування поліцейських, так? Так. Так. Ну, інструкція і наказ – це не закон. Чому ви вважаєте, що суд буде зупиняти провадження у справі до вирішення окружним адміністративним судом міста Києва цієї справи? Тому що на підставі цієї інструкції була проведена переатестація. Тобто... Є закон про національну поліцію, інші нормативні акти. Напевно, спочатку суд закон буде застосовувати, а потім вже наказ Міністерства внутрішніх справ дивитись, який він застосовувати його чи ні. Де ваш довіритель сьогодні? На даний час довіритель немає можливості для вихід судових. Просто немає можливості через що? Його питання таке насущне, важливе, вирішується. Чому він не мав можливості прибути в судове засідання? По особистих обставинах, ваше. По яких особистих? Мені невідомі, в наступному судовому засіданні зможуть повідомити. Ну він має довірити, як це ви не знаєте, де він і що з ним. Він перебуває, він тимчасово непрацездатний. Я не можу точно сказати по цьому питанні, дати точну відповідь. Можливо, тому що він тимчасово непрацездатний, то не може керівник прийняти рішення про звільнення. Тож мені це невідомо. І ви, щоб не допустити цього звільнення в період тимчасової непрацездатності, ви звернулися з клопотанням про вжиття заходів забезпечення адміністративного позову. Так чи ні? Мені невідомо, що не відомо. У зв'язку з погіршенням стану здоров'я мій довіритель був госпіталізований в Волинську обласну лікарню, про що він повідомив все ж таки членів атестаційної комісії, і вони перенесли атестацію на наступний день. А він став на роботу все ж таки 24-го. Тобто на час атестації він був не працездатний. То він пройшов тестування, пройшов, а не прибув на співбесіду, так? Так, за результатами тестування було отримано результат 71 бар. А вже на самому співбесіду стан здоров'я не міг прибути. На підставі яких документів атестаційна комісія прийняла рішення 20 лютого 2016 року по співбесіді, якщо ваш довіритель співбесіду не проходив? От це питання якраз ми хотіли розглянути під час судового засідання і встановити, як ж це все-таки приймає слідчі атестаційної комісії, коли його не було, на які документів не було надано, і було прийнято таке рішення. Ви коли наступного разу будете йти в судове засідання, то, будь ласка, готуйтесь до нього. Тому що ви прийшли один, вашого довірителя немає. Всі запитання до вас, а ви не знаю, не можу сказати. То чому ви тоді прийшли в суд? Тоді в письмовому провадженні їх розглянути справу на підставі наявних доказів, якщо ви нічого пояснити не можете. Я можу пояснити щодо обставин даної справи. Ви кажете, що ви навіть не знаєте, чи апеляційна атестаційна комісія розглядала справу вашого довірителя. Я говорю таку інформацію. Ну ви ж готували адміністративний позов. Це ж не предметом розгляду даної справи. Тобто ми розкажемо рішення про вину і атестації.
апеляцію, навіть нічого не написано. Рішення первинної може бути оскаржене, визначено законодавством, що воно оскаржується до апеляційної атестаційної комісії. Суду по питанню Євтенія Вячеслава Валерійовича про вжиття заходів забезпечення адміністративну позову задовольнити, заборонити Національну поліцію України вчиняти дії, а саме видавати наказ про звільнення Євтенія Вячеслава Валерійовича зі служби поліції на реалізацію рішення висновку Центральної атестаційної комісії номер 6 Центральної поліції від 20 лютого 2016 року відносно до винесення судового рішення по справі.